Селям алейкум. Привіт усім глядачам телеканалу ОТР, які дивляться нас в різних регіонах України, в тому числі в тимчасово окупованому Криму, а також в різних країнах світу. Ми якомога ближче хочемо бути до подій війни, і нашим глядачам саме це найбільш цікаво. І я радий, що сьогодні з нами на зв'язку людина, яка безпосередньо бере участь у війні, причому давно ще з окупації Криму, з вторгнення, спочатку вторгнення в 2014 році. Це Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю. Слава Україні! Героям слава, класний прапор, за спиною багато разів я його бачив, але завжди приємно. Ну, це майже Айдар, лише набагато більше слави, честі і користі від Айдара. Пишаюся тим, що знаю людей з вашого підрозділу, і немало, до речі, які з вами воювали ще тоді і зараз воюють. Спочатку логічно було спросити, запитати, чим ви займаєтесь, де ви, що ви. Але я розумію, що це таємниця певним чином. Ні? Ну тоді розповідайте все. То не таємниця. Ну, на превеликий жаль, скажімо так, вердикт лікарів, він після останнього поранення був однозначним. І в даний момент я вже зараз не знаходжуся, скажімо так, в тісній співпраці з ЗСУ, так це називається. Да? Ну, а якщо серйозно, до останнього часу я командував батальйоном спецпризначення Збройних сил України, повномасштабне вторгнення зустрів під Гостомельським аеропортом, після того очолив батальйон. І, скажімо так, останній бойовий досвід, Бахмут в мене був в тилу, щоб багато не розповідати. Сьогодні Бахмут – це безпосередньо вже лінія оборони. Але, скажімо так, займаємось суспільно-корисною працею, назвемо її так, партизанський рух, окуповані території, знешкодження воєнних злочинців. Так що для таких, як я, робота є завжди. Десь так. Пане Ігоре, такий анонс був про партизанів. Тут просто можна, напевно, багато що запитувати, але питати теж дивно. Давайте розповідайте. Отут якраз таки я промовчу в цьому контексті. Але так, є координація певна, і, скажімо так, тобто є наші хороші люди, побратими, дехто на окупованих територіях, дехто міг вийти, але залишився робити суспільну корисну працю. Тому це все в координації, як то кажуть, воно має наближити нашу перемогу кожного дня на один день ближче. Насправді я не знаю дійсно конкретно про партизанський рух говорити це небезпечно і неправильно, але в принципі загалом, як ви можете описати стан такого організованого українського супротиву на окупованих територіях, що відомо публічно останнім часом про те, що зробили наші партизани? Бо я не можу іноді розділити, там бувають якісь там такі, знаєте, випадки на території Російської так званої Федерації, то тут, то там, то на Херсонщині, то Запорізької частини окупованої. Що можете сказати? Це дуже цікаво. Перш за все, це інформація, зміна інформації раз, координати цілей і підтвердження позитивних результатів. Це те, що саме головне, що може робити сьогодні, скажімо так, агентурна мережа. Тобто це не є секретом, тому така історія. Звичайно, це має все відбуватися в співпраці і координації, і повідомленням, як то кажуть, наших силових структур. Це зрозуміло. Тобто це все такі буденні речі, але я хочу відзначити дуже багато наших людей, які до війни взагалі ніякого найменшого уявлення про щось таке не мали, а сьогодні вони виконують свою функцію, свою місію. Причому категорія людей настільки різноманітна, тобто це не треба думати, що в цих рухах можуть брати участь лише там якісь там рейнджери, 2 метри зросту і так далі. Тобто дуже багато людей, які дійсно шукають контакти. Звичайно, інформація має перевірятися, вона має дублюватися з кількістю джерел певної відповідності і, звичайно, знаходити своє підтвердження. Перед тим, як заручитися інформацією,
інформацією чи підтримкою тих чи інших людей на окупованих територіях, звичайно, проводиться ретельна перевірка. І, ну, по мірі можливості. Сьогодні це більш налагоджений процес. Раніше, якщо починати, наприклад, ну, перші роботу з людьми на окупованих територіях, особливо якщо брати там 14-й, 15-й рік, ну, звичайно, тоді таких перевірок не було коли робити, так як зараз є можливості і технічні в тому числі. А тоді ця робота йшла, ну, Іван знає Петра, Петро знає Миколу, Микола знає Василя, той поручився за того, ну давай перевіримо. Як? Ну давай координати, зараз вмажемо, але перевіримо, чи воно працює. Ну це я десь так приблизно, можливо, зараз спрощено розповідаю. Але це дуже важлива робота, тому що питання роботи диверсійних груп – це трошки іншого гатунку, це вже інша специфіка, пускання під руки з поїздів і так далі. Це питання роботи спецпідрозділів, які мають відповідні доступи, які мають відповідну інформацію, які мають відповідні завдання. Інша мережа – це мережа дійсно інформування, збору інформації. Ну, це от так от, якщо брати, розділити це на два моменти. Тобто один момент – це силовий, другий момент – це інформаційно-аналітичний. І в цьому контексті воно дає результати. Ну, не буду зараз, звичайно, розповідати, які, але непогані, скажімо так. Навіть якщо так для прикладу, ну, можливо, це цікаво глядачам, але для прикладу ми пам'ятаємо всі, як говорили, що з деяких населених пунктів, що вже росіяни нібито ушли. Ми пам'ятаємо, да, була розмова, що нібито ушли там чуть не з Енергодару, там, і, ну, були такі мови, да. То я хочу сказати, що в нас теж була така інформація по багатьом населеним пунктам, але перевіряючи цю інформацію, наші ж, знову ж таки, наша мережа, наші громадяни, вони встановили, що росіяни не просто уйшли з населених пунктів, а вони уйшли, і вірніше їх вивели з тих чи інших населених пунктів і місць постійної дислокації і розмістили безпосередньо в окопи. Тобто нікуди вони в космос не улетіли, а залишилися на місці. І ця інформація теж досить правдиво відображає картину тих чи інших переміщень особового складу супротивника. Це люди, чесно кажучи, ризикуючи життям, надають такі дані, вони... Ми знаємо всі, що росіяни перевіряють там і телефони, і все, що тільки можна. Переміщення людей зараз особливо дуже небезпечне є. Вони проводять, розуміючи ці історії, вони проводять масові евакуації з місць, де росіяни можуть базуватися і так далі. Тобто під будь-яким виглядом, під виглядом нібито захисту мирного населення і так далі. Ну, вони нас бояться. Звичайно, робота з територіями наших, скажімо так, потенційних партизанів, так би мовити, на території Донецької, Луганської області дуже складна, тому що, чесно скажу, хай мене Бог простить, 95% сепари. Ну так, на превеликий жаль, от вони є такі. В той же час Херсонщина, Крим, тут, скажімо так, багато хороших людей, які з Україною в серці, вони чекають саме Україну, звільнення своїх територій. У нас навіть були випадки, коли, скажімо так, ваш земляк, він наполовину кримський татарин, наполовину батько в нього громадянин України. Він теж громадянин України, все, але мається на увазі за національністю. Батько українець, мама представниця кримсько-татарського народу. Росіяни дали йому повістку в армію російську. І через певний проміжок часу ми змогли його, скажімо так, вивести на контрольовану територію. До речі, ваші земляки дуже сильно допомогли. Тобто, таких історій, прикладів є дуже багато. Це історія життя і це історія цієї війни. Героїзм людей, які знаходяться на окупованих територіях, дуже важко оцінити, тому що їхня робота, вона не гучна, вона тиха, вона не часто призводить до якихось відзнак з боку держави, але ця робота приносить дуже серйозну допомогу Збройним силам у звільненні території. Стільки багато ще питань виникло. Я хотів зупинитися на цьому, що ви, пане Ігоре, сказали про сепарів, так званих. Взагалі, для мене дивно чути таку інформацію, що в Бахмуті, наприклад, декілька тисяч людей залишаються. Що вони там роблять? Я маю на увазі цивільних. Чи можна щось зробити з тим, щоб їх там не було? Бо це ж все заважає, не в першу чергу, це нам заважає, бо росіянам байдуже абсолютно, скільки там людей вбити.
Ну, дивіться, я дуже добре пам'ятаю свою тезу, можливо, вона трошки звучить жорстко, але мирняк дуже сильно в'яже військових. Це правда. Я повністю вас підтримую. Мирне населення, воно настільки зв'язує руки, тому що ти маєш думати і про них також, і про те, що в них там може десь чи вже хліба нема 3 дня. Розумієте? Тобто, а особливо в перші дні війни, я дуже добре пам'ятаю, як йшли затори на дорогах, що до останнього сиділи по хатам, слухаючи тих чи інших політиків там, які говорили там в Бучі, там сидіть вдома, нікуди не йдіть, бо росіян цікавлять лише військові. Ми пам'ятаємо такі заяви недолугих політиків, і люди сиділи, а потім в останні дні почали ломитися, і це дійсно закупорки на дорогах мішали дуже сильно військовим. Плюс цивільне населення. Саме страшне, це коли батьки не вивозять дітей, а ще гірше, коли батьки не дають евакуювати дітей. Слухайте, я з 14-го року надивився, ну як ми їх називали, на тих замазаних, які зранку там десь судячи від кількості інтенсивності обстрілів, прилазять в окопи. Ми їх називали замазані, бо вони такі замурзані, брудні. Не там солдат, дай там того, дай їсти, дай там тушонку, дай згущенку і так далі. Тобто я це надивився в 2014 році, і я, відверто кажучи, є прихильником того, що батьки, які наражають на небезпеку дітей, мають бути позбавлені батьківських прав і має бути примусова евакуація дітей, ну як мінімум. Але я знаю, що в Бахмуті останніми даними говорили, що там є декілька дітей, і деяких з них батьків взагалі ховають від того, щоб не дати евакуювати. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, як назвати. Батьками їх назвати важко, матерями їх назвати важко. Я вважаю, що я дуже добре знаю роботу наших соціальних служб по захисту прав дитини, як вони вставляють цвяхи в колеса нормальним сім'ям, де дійсно, можливо, є якісь проблеми і так далі, як вони там налітають, як коршуни, создають проблеми там при перепису нерухомості і так далі, треба за ними там ходити, довідок кучу збирати. Така активна діяльність. І в той же час сьогодні, коли стосується небезпеки для життя дітей, оця імпотентність нашої чиновницької системи в цьому контексті в мене викликає лише жах і роздратування. Тому що діти, хіба дитина винувата, що мати дурнувата? Ну так кажуть в Україні. І я вважаю, що це дуже така ситуація, яку потрібно брати на контроль і не церемонитися, а грузити і вивозити, а назад не запускати. А як робити? Я не знаю як. Яким ще чином? Фізично, так, приміняти фізичну силу з метою захисту дитини, брати і вивозити. Як мінімум. Я абсолютно погоджуюсь. От така моя думка з цього приводу, і я наполягаю, що це буде правильно. Як військовий і як громадянин, і в мене в самого 3 сина. Я знаю, про що я кажу. Ігоре, ви така людина, яка може дуже чітко і виразно сказати, чим відрізняється та війна, та фаза війни, яка почалася в 2014 році, її активні періоди, так? Чим вони схожі або відрізняються абсолютно від війни, яка йде зараз, ця фаза? Давайте говорити відверто, якщо брати по кількості особового складу, ми ж пам'ятаємо ці всі доповіді РНБО 2014 року, що ми могли, що ми не могли протиставити росіянцям і так далі. І в цьому контексті я хочу сказати, що Збройні Сили України на той момент, якщо я не помиляюсь, згідно тих стенограм РНБО 2014 року, налічували боєздатних підрозділів особового складу до 5000 і плюс пару батальйонів добровольців, це там Айдар, Азов, Донбас, пізніше появились вже інші. Я знаю, що, по-моєму, Аваков опублікував книжку «Добробати», там десь налічувалося 108 батальйонів. Я, чесно кажучи, не знаю, коли якийсь з'являвся, я не бачив багатьох, але я знаю, що, наприклад, на Луганському напрямку, там, де був Айдар, був лише Айдар, пізніше появились Золоті Ворота, і далі вже там пізніше. Але чим відрізняється війна? Босі голі в шльопанцях воювали проти босих голих в шльопанцях. Тільки єдине, що нам зброю дала держава, а їм хто? 3 крапки, знак питання, це, так би мовити, риторичне питання. Це одна історія до серпня місяця 2014 року. Десь так. І ми, в принципі, дотискали, я дуже добре пам'ятаю, бойовий шлях мого підрозділу, я командував штурмовою ротою, останні штурми, ми зайшли на територію міста Луганськ. Тобто, це вже було все, це вже був кінець війни,
Але після заходу білих КАМАЗів ситуація кардинально змінилася. У мене було два бійця, два брата горця. Ми їх називали позивний горець, старший і горець менший. Старший в свій час був, ну скажімо так, розбирався у війні в Абхазії. І він до мене, коли підійшов, як тільки почув фразу по раціях, що десь завдання пропустити КАМАЗи, каже, Зала, цього не можна робити. Так росіяни заходили в Абхазію. Гуманітарні КАМАЗи, БМП стає в КАМАЗі на попа, ну, типа, на бік. Можна покласти БМП. Каже, так заходили в Абхазію. Були такі, ну, такі речі. І каже, якщо ми пропустимо, ну це все. І я тоді, пам'ятаю, дуже добре відмовився виконувати наказ пропустити КАМАЗи. Потім була довга дискусія по лінії зв'язку, де я сказав, що 300 КАМАЗів, ви собі уявляєте, у мене 100 айдарівців, а 300 КАМАЗів – це 300 водіїв і 300 старших машин. А разом це 600. Далі. У мене замінована дорога, якщо я буду розміновувати, вони будуть стояти, висота не наша, контролюється не нами, артилерія супротивника, батарея стоїть. Тобто, якщо там гуманітарка, вони її розстріляють, скажуть, що айдар з'їв. А якщо там військові, то вони просто нас знесуть і на тому все буде закінчено. Ну, переконали, скажімо так. Під трибунал 2 рази сходив по рації. Ну, це так було. Але тоді ще можна було, як то кажуть, дискутувати, щось доводити. Ну, тобто якісь аргументи. І чули, чому чули тоді добровольців? Тому що вони були основною рушійною силою для ЗСУ. Тобто добровольці штурмують, ЗСУ заходить, закріпляється. Тоді ми бачили Росію, ми воювали проти росіян, ми вже в серпні місяці воювали проти псковських десантників, є розслідування ціле, це Хрещевата, Новосвітловка, ну, тобто є розслідування, ці підрозділи псковських десантників, ми проти них воювали. Ми воювали проти російських танків, але не було авіації. Це перше. Другий момент. Ну, ми так сильно берегли мирні міста, а вони ховалися в мирних містах. Ми не могли обстрілювати мирні міста. Ну, ми ж намагаємося і досі намагаємося виграти війну в білих рукавицях і в білих пальто. На превеликий жаль, як для військового і в той же час, як юрист, як людина, як державник, я розумію, ну, про що я кажу. Тобто, дійсно, ми ведемо війну дозволеними методами, скажімо так. Сьогоднішній супротивник – це навала, це авіація, це терор мирного населення, це нищення, геноцид українців і прикриття. Ви знаєте, чим ми взагалі відрізняємося від них, я от замічав, навіть в риториці їхніх політиків. І навіть коли Путін розповідав про окупацію Криму, то він казав, ми виведемо жінок і стариків, і наші солдати будуть стояти ззаді, от пускай попробують. Пам'ятаєте, да? Тобто менталітет українського солдата це приблизно виглядає так. Ну мала відійди, бо в нас тут війна. Тобто ми намагаємося жінок, дітей відвести, а самі йти в бій. Росіяни це точно сюди навпаки. Так от чим відрізняється сьогодні, ваше питання, від 2014 року? Інтенсивність, кількість жертв серед мирного населення. Бо все-таки тоді основною рушійною силою були сепари, але вони були місцеві, мирняк вони не так нищили в 2014 році, як росіяни сьогодні нищать українців в мирних містах. Ракетний терор і авіація, ну і колосальна сила техніки. Тобто я собі навіть не можу уявити, якби в 2014 році оте все угрупування російське, яке вони мали, а вони мали його не набагато менше, ніж сьогодні, зайшло би на територію України, ну не знаю, ми, напевно, партизанили би десь там на Волині, чи на Львівщині, чи в Карпатських горах. Тому це була зовсім інша війна. Ну і мої хлопці також кажуть, да, ті, що попадали в перші дні, ті на зв'язку були, каже, командир, слухай, ну, каже, нам так, каже, насипали, то, каже, не 14-й рік. Бо в 14-му році було більше двіжняка, ще такого, знаєте, як я кажу, от двіжняка, от такий сленг, вибачте за сленг, але це було таке, поїхали там, о, слухай, там сепарів десь там побачили в такому-то посілку, поїхали, ну їм вломимо, а, зібралися, гайда, і погнали туди. Погнали, вломили, штурманули, тобто трошки інші, були бої, звичайно, класичні, коли танки, піхота, ну, тобто були різні, але по кількості жертв, по інтенсивності жертв, звичайно, це не порівняні цифри. Тобто в мене в підрозділі за майже 18, ну там великих і більших і менших 18 штурмових операцій в 2014 році, кількість загиблих при штурмі набагато менша, ніж, наприклад, сьогодні будь-який день війни може забрати людей
втрат з нашого боку. Далі тотальна перевага в артилерії в росіян сьогодні. І сьогодні також. Попри допомогу наших західних партнерів, я знаю, що 22-й рік, початок війни, та статистика, яку мені була відома, ну коли я ще там був і під Попасною і так далі, тобто на Донецькому напрямку 80 тисяч в сутки клали росіяни по нам артилерійських снарядів. Ну я можу сказати за свою ділянку фронту, за яку відповідав мій батальйон, на деяких ділянках, наприклад, ротний опорний пункт, росіяни могли за добу покласти до 1500 снарядів на один ротний опорний пункт. А я відповідав, ну 10, ну 15, то вже якщо в мене свято. У нас, якщо мінометник з другого пострілу не попадав, то він в рацію чув стільки про себе і про своїх родичів, і про маму, і про тата, і про всіх. Ну, це жарт, звичайно, але дійсно це була колосальна перевага. В той час, коли вони клали по нам, кажу, до 80 тисяч снарядів за добу, ми десь там шкребли по сусекам, як то кажуть, ну 2, ну 3 тисячі. Це на всю лінію фронту. Це колосальна різниця. Я пам'ятаю період, коли особистий резерв відповідального за ділянку фронта, ну, скажімо так, це Бахмутський напрямок, це починаючи, скажімо так, від ділянка фронту, ну, від Нью-Йорка, десь до Попасної, якщо брати, там дуже великі відстані, ну, по карті можна подивитися, особистий резерв відповідального там 400-120 мін. То це поштучно видавалося, розумієте? Я дуже добре пам'ятаю ці періоди. Тому дійсно 22-й рік повномасштабне вторгнення – це колосальне. Це набагато велика різниця по всьому. Ну, але я вам скажу, в 22-му році, в порівнянні з 14-м, і ми теж були вже не пальцем роблені. Давайте говорити відверто. Збройні сили станом на 14-й рік, це були одні, я вже казав, станом на 22-й рік, як би там не було, попри всі негаразди, 250 тисяч особового складу є? Є. Хай там, я розумію, що не всі бойові підрозділи, але ну, нехай половина бойові підрозділи. Це що, мало? Давайте друга історія. Система МВС 350 тисяч. Нехай половина бойові, там, Національна гвардія, там, патрулька і так далі. Тобто я до чого веду? Що ми були теж зовсім інші підготовлені. Далі. Стінгери, джевеліни, що нам дали на початок війни, готуючи нас до партизанської війни, тому що не вірили, хай би як би там не було, вони не вірили, що Україна вистоїть, не тому, що вони не вірили в український народ, а тому, що вони бачили дії влади по підготовці до війни. В той час, коли владі казали, мужики, копайте окопи, вони казали, що це фейк-ньюс, що ви тут нам паніку розводите, тому що ми тут, якщо будемо копати окопи, ми потеряємо 7 мільярдів на дорогах. Ну, тобто десь приблизно такі тези були, виходили ті ж самі керманичі партії, Слуга, той же самий Арахамія казав, що то все, що печатають західні партнери, що вони нам тут жуті наганяють, що це фейк-ньюс. Так було. І влада всіма своїми, не тільки риторикою, але і діями показувала, що вона за мир во всем мире, сойдемся посередине, надо просто перестать стрелять, убрать размежевание в голове. Ну, ми пам'ятаємо ці всі цитати. І західні партнери це бачили, і вони думали, що ми не вистоїмо, готували нас до партизанської війни. Джевелін, Стінгер – це є засоби партизанської війни. В нас були стугни, дуже хороша штука, пробував, знаю, 5 кілометрів, в принципі, в російської броні шансів нема. Я пам'ятаю одну з історій, можу розказати для глядачів, буде цікаво. Тетяна Чорновол, сестричка наша, разом були в парламенті, разом починали цю війну. Історія, ну, снаряд стугни десь летів порядка 14 секунд. Тобто ішов танчик побачив постріл, розвернувся, почав тікати, і Таня його догнала. Ну, десь так. Тому наші хлопці і дівчата, дійсно, вони чудили. Ну і ще я вам скажу, все-таки Бозінька любить Україну. Я вам поясню логіку цієї тези не тільки в загальному, але конкретно. Росіянці реально, рашисти реально думали, що ми один народ. Вони навіть вважали, що ми мислимо тими самими категоріями, як і вони. І вони йшли колонами. На початках війни то нам була як манна небесна з неба.
що вони йшли колонами. Ви собі навіть не можете, ну як, ви то можете уявити, але дуже багато глядачів не можуть собі уявити, якби вони розгорнулись в бойові порядки, так як вони зараз стоять по лінії фронту, там Бахмут, там чи будь-які інші ділянці фронту, якби вони розгорнулися, це була би зовсім інша війна. Тим більше, маючи таку перевагу таку в снарядах, вони що робили завжди? Я пам'ятаю, як вони, тобто, раніше вони як робили? Тобто ідуть, ну, наприклад, там теоретично, там Попасна, от вони йдуть, получили, відійшли метрів 100, артилерія зрівняла з землею цей квартал, вони, значить, вже там, якщо вже земля, тобто там вже захисників нема, вони заходять на цей квартал. Ідуть далі, опять десь получили з якогось укрепрайону, пару метрів відійшли, координати, артилерія прямо квадратами нищила, рівняла з землею ділянку фронту, і вони далі продвигалися. Якби вони так розгорнулися по лінії там, де їх зустріла 72-га бригада, тільки трошки ближче до Києва, вони би рівняли би так само. Вони б рівняли би Київ квартал за кварталом, просуваючись вперед. Це добре, що 72-ка зустріла, наша 72-ка. Я дуже добре пам'ятаю тих добровольців, Йожик, на них казали Йожики, ну Йожик був в них старший, позивний, 300 чоловік, які влилися фактично в 72-гу бригаду. Я дуже добре пам'ятаю на початках війни, що саме горизонтальні зв'язки дали можливість нам вистояти. Ну, уявіть собі, десь там Лапін з якоюсь групою, десь поліз, побачив колону і дзвонить якомусь там своєму побратиму Петро Киян, такий, пам'ятаєте, чоловік Юлії Кузьменко, справа Шеремета. Пам'ятаю десь, да. Я дзвоню Петрові, кажу, електрик, колона, там-то, там-то. Каже, почекай, зараз, може, начальник артилерії в плен візьмемо, дамо координати. Десь він дзвонить до Йожика, Йожик дзвонить до артилерістів, дають координати, каже, зустрічай. Дивимось, є підтвердження, вразили. Тобто горизонтальні зв'язки працювали. Коли мені починають казати, ну от ви бачите, ну от же ж керівництво держави, ну не втекло, ну вони ж типу якби разом з нами, так кажу, та супер. Але, чесно кажучи, я коли там під Гостомелем бігав, я ж не знав, там втік хтось чи не втік. Ну, я звідки це знав? Ми робили свою роботу, ми мали якісь телефони, якісь контакти, один з одним зв'язувалися, щось друг другу передавали. Далі, перші дні ми всі шукали, де взяти зброю. Слухайте, скільки хлопців, учасників бойових дій на той момент, в перші дні, загинули з коктейлями Молотова в руках замість калашів, щоб зустрічати озброєних десантників, розумієте? Всі шукали зброю, де взяти зброю? Пів царства за коня, як то кажуть, да? Пів царства за калаш. Так що була така історія. І те, що там чи втік, чи не втік, нам, чесно кажучи, було до лямпочки, але я сьогодні бачу вже деякі інтерв'ю, не пам'ятаю, Керманич, політик з Ізраїлю, писав, що він зв'язувався з Зеленським, мав телефон до Путіна, і навіть в суботу, в той для них там, ну, священний день, зв'язався з Путіним і прогарантував, що Путін не буде вбивати Зеленського. Для Зеленського втікати тоді було не камільфо, бо ФСБ по всьому світу знайде і дістане. Тільки Збройні сили могли прогарантувати, що ми можемо вижити тут. І воно так і вийшло. І добре, що він залишився і зараз робить теж суспільно корисну працю. Він верховний головнокомандувач. Я думаю, що краще, ніж він, оплески по всьому світу, наші з вами оплески, ніхто не збере. Він це вміє. Ну і добре, хай збирає оплески. Але, дякуючи Богу, Генеральний штаб, Залужний, тобто війська зберегли керованість. От саме на війні, це коли війська зберігають керованість, це супер. Як тільки сипеться керованість. Чому, от, наприклад, там є якісь успіхи там наших військ, там біля Бахмута, от нещодавні новини там були, ви чули, що десь там ми на 2 кілометри продвинулися і так далі. Тобто це все добре, але не проломилася росіянська оборона до кінця. Вони не запанікували, вони зберігають керованість, попри всі їхні там скандали і чвари. І їхня армія досить велика. Скільки там зараз кажуть, десь, ну, деякі оцінки, до 400 тисяч, 375 тисяч російських солдат окупаційних військ знаходиться на території України. Це ще я зараз не говорю про територію окупованого Криму. Я говорю зараз тільки там, де йде карта активних бойових дій. Ну, чесно кажучи, на початок війни ми ж пам'ятаємо фразу мою Лапіна «Бозінька любить Україну». Так от, на початку війни ми ж пам'ятаємо цифру 175 тисяч і другий ешелон десь 90, ну, до 250 тисяч. Тобто їх було менше, ніж зараз. Але це були елітні підрозділи, це були підрозділи дуже добре оснащені. І в порівнянні з тим, що ми маємо сьогодні, ми маємо, так,
Ми маємо багато їхнього м'яса. Ну, як би це цинічно не звучало. Вони тим м'ясом витягують наші артилерійські запаси. Ну, цинічна фраза, що війна – це математика. На момент знищення 100 тисяч голів їхньої тої окупаційної армії ми витратили десь близько 1 мільйона снарядів. Тобто, якщо говорити, що сьогодні їх є тут ще, там знищили армію Пригожина, там 40 тисяч, значить ми витратили на них, ну скільки десь там тисяч снарядів, вони це також рахуються, 10-20 тисяч снарядів вони з нас витягнули тільки на одній ділянці фронту. А тепер давайте пригадаємо можливості наших західних партнерів по випуску цих снарядів. Вони за місяць мріють вийти на обсяги 100 тисяч в місяць. А я тут зараз говорю взагалі-то за день. Тобто сьогодні росіянці кидають в межах 20 тисяч снарядів. Да, було 80, стало 20. Ну, нібито як менше. Але це не тому, що в них стало менше снарядів. Ні, я думаю, що це більш пов'язано з збільшенням плеча логістики їхньої. Бо хаймерси, склади, ми працюємо. Диверсанти, партизани, ну, воно все в комплексі, воно дає результати. Але 20 тисяч росіянці кидають за добу, а ми відповідаємо 5. Чим ми беремо? Ми беремо точністю. Чим ми беремо? Ми беремо, що не валимо по площадям. Ми валимо по точкам, по координатам. І нам дуже треба безпілотників. Але в той час, коли в Росії вже зараз цілий рід військ безпілотників созданий, в нас в Україні навіть штатної посади в роті немає. Розумієте? Тобто, так, волонтери допомагають, але, друзі, ну ми ж серйозні, ми ж свідомі. Відкриваємо проблеми волонтерів по доставці безпілотників. І ми бачимо, я на багатьох ефірах вже казав, та ж сама Маша Берлінська написала, тобто є такий Павліченко, це служба експортного контролю. Вони сказали, що Мавік – це подвійне призначення. І все, і ходи збирай справки. Поляки після такого рішення України, що кажуть? Мавік – це подвійне призначення, а тепер ще в Польщі ходи збирай справки. І проблема дуже велика – завезення. Далі, щось почали вирішувати з проблемою завезення безпілотників, але тим не менше застопорили проблему завезення комплектуючих. Отже, налагодження виробництва своїх похоронили. Чим відрізняється війна 14-го? Це повертаючись до питання. А тим, що в 14-му ідею знизу слухали і втілювали в життя наверху. Тобто, командир роти штурмової Ігор Лапін міг по рації довести командуючому сектором генералу Зевсу, он же Колєсніков, що пропускати КАМАЗи я не буду, можеш мене хоч розстрілювати. І доказати, і він сказав, да, напевно, Зела, ти маєш рацію. Розумієте? Тобто, різниця між сьогодні і вчора. В 2014 році була війна, не було політиків в війні. Ну, я говорю про активну фазу, я не говорю, коли почався Мінськ, там, це вже далі зовсім інша історія. Я говорю зараз, от літо 14-го. Було завдання зупинити і якимось чином відновити території, і якимось чином, ну, як мінімум, не допустити повномасштабного того заходу росіянців. Хороший був Мінськ чи поганий, це інша дискусія. Він мені не подобається, Мінськ, але іншого формату я не бачив. Тому що в Мінську був пункт номер 1 – припинення вогню. Пункт номер 2 – відведення на 50 кілометрів. Я казав, якщо з Луганської області на 50 кілометрів виведуть важку артилерію, то вся вона буде в Росії. Бо там 30 кілометрів до кордону було. Тобто ті пункти були такі, вони були цікаві. Ну, але ж пункт номер 1 не виконувався, то що було говорити про остальних там 10 чи 11? Ну, ще раз наголошую, я не є прихильник Мінську, але на той момент іншого не було. І я дуже добре пам'ятаю, коли виникла загроза повномасштабного вторгнення, а це з кінець серпня-вересень, це вже після Іловайська, після моєї Хрещіватої, після Луганського аеропорта і так далі. Я дуже добре пам'ятаю переляк у дуже багатьох нині таких, от знаєте, як би мовити, крутих чиновників. Я бачив той переляк в очах, що треба щось робити, бо якщо вони попруть, то нам хана. Тобто вони це розуміли. А сьогодні казати, а от те зроблено правильно чи неправильно, це вже інша історія. Але ще раз наголошую, в 2014 році старший лейтенант, командир роти міг доказати командуючому сектору генералу, що цього робити не можна. І його слухали, його чули, по крайній мірі. Розумієте? От різниця. Сьогодні інша інтенсивність війни. Сьогодні, якщо мені ротний буде умнічати,
то може провалитися загальна стратегія. Тому це є оцей баланс поваги, прислуховування, взяв до уваги і зробив з врахуванням цієї думки. Це трошки інша історія. Але я дивлюся посилення кримінальної відповідальності для солдатів на тлі критики російських законів про держиморд. Ми робимо те саме. Тобто ми посилили, зелена команда проголосувала, посилила кримінальну відповідальність для солдатів за невиконання нібито наказу. Хоча, в принципі, очільник одного з Укренерго, чи як там, той, що був в бігах в Литві, прізвище забувся, я пригадаю до кінця програми, дасть Бог здоров'я, вкрав 60 мільйонів доларів, а отримав умовно 3 роки і 17 гривень тисяч штрафу. Тобто, розумієте, а тут розповідають доплати військовим 30 тисяч, нема грошей. Так от де гроші. Реалізація конфіскованого майна в Росії. Да? Тобто треба, заправки Глузко забрали в Медведчука, віддали в керівництво держави, да? Укрнафта там керує. За місяць з 71 заправки, переданої державі під управління, в бюджет перерахував Нафтогаз, якщо не помиляюсь, 378 тисяч гривень. Тобто 5 тисяч гривень прибутку з кожної заправки. Ви в то вірите? То давайте здамо її як магазини, як ларьочок здамо. То більше буде в місяць прибутку з заправки, щоб перерахувати державі. Тобто, реально крадуть. Чим відрізняється 2014 рік? В 2014-му теж крали, але в 2014-му все-таки крали залишки тої регіоналівської системи. Можливо, перейшли і нові теж. Я ж не кажу, що нова влада прийшла, в 2014-му всі чесні такі прямо і так далі. Але створювалися органи для боротьби проти корупції, як би там не було, тому що це були основні вимоги безвізу. Тобто, ми розуміємо ці всі процеси. Чим відрізняється війна 14-го від 22-го? Слухайте, реально, я не знаю, що зробили би хлопці-добровольці, якби впіймали би на розкраданні бронежилетів і гуманітарки очільника якоїсь облдержради. Я не знаю, що зробили. От чесно кажу. От чим відрізняється? Хоча ми строїмо правову державу, я не закликаю зараз. Але коли очільники тих чи інших державних структур тирять гроші, виділяють їх для будівництва доріг під час війни на фірми своїх коханок, і це все стає достоянням народу, і вони ще досі не у в'язниці, слухайте, та я не знаю, скільки людей вийшло би під адміністрацією Порошенка з криками, що він ще не в тюрмі. Я пам'ятаю ті рожеві свинки за Свинарчуків. Я дуже добре пам'ятаю. А сьогодні що змінилося? Під прикриттям війни можна, бо ми не підемо мітингувати. Різниця між війною 14 і війна 22. Тобто я зараз якраз ці паралелі проводжу. Тому ми можемо, звичайно, дуже багато дискутувати, але я так думаю, що якщо в такому руслі сьогоднішні керманичі будуть продовжувати, то ті хлопці з рожевими свинками або ті 5 наметів біля Верховної Ради, то покажуться для команди Зеленського, як то хлопчики в шортиках, знаєте. Тому що ми сьогодні маємо близько 1 мільйона людей, які пройшли горнило війни. Від проблеми до її вирішення у цих людей в голові лише мить. Так? Тобто військовий бачить проблему, зірвав чеку, кинув гранату, нема проблеми. Ці люди заточені на відчуття справедливості. Це абсолютно зрозуміло, пане Ігорі. Просто далі якщо ми підемо в цей бік, то ми підемо просто в нікуди, бо зараз ніхто ж не буде протестувати, зрозуміло? Це просто ви кажете про те, що є гостра проблема, яку треба дійсно прибирати, бо дійсно це несправедливо, і це видно, і це ображає бійців в першу чергу. Якщо влада вимагає підвищення відповідальності для військових, то я вважаю, що період воєнного стану підвищена відповідальність має бути для всіх. Абсолютно, так. Да. Так може задовольнити загальний запит на відчуття справедливості, бо інакше не буде. Я ж того й кажу, що влада сьогодні говорить про те, що треба проводити дискусію, як ми будемо відбудовувати державу
То якщо ми говоримо про те, як ми будемо відбудовувати державу після нашої перемоги, то давайте зразу вирішувати, що ми будемо робити от з цими мільйон військовими, які хочуть, в яких є запит на справедливість. То давайте і про це говорити. Якщо ми Ви говоримо знаєте, про... пане Ігорі, взагалі оці розмови, як ми будемо відбудовувати, ми ще не перемогли. І до цього ще далеко. І далеко, і багато зусиль, і жертв, і всього іншого. Тобто ці, знаєте, такі розмови, вони мене трохи дратують. Це таке забігання вперед. Слухайте, нічого ще не закінчилося на полі бою, і вирішувати ми це все там. І тому я не можу не запитати вас про... Ну, в принципі, ви так розказали, що я сприймаю це як якусь голову книги майбутній. Я там хотів запитати і про те, що головне зупинило ворога в перші дні місяці війни, і про те, і про інше. Ви на все, в принципі, відповіли. Тому з історичною частиною можна, напевно, вже там на паузу поставити. Да? Це дійсно будемо розбиратися. І питання, хто пропустив через Чонгар, що ми вважали взагалі неможливим, так? І інше, це питання, я думаю, насправді і президент про це знає, хто це зробив. І просто, зараз ніхто цим займатися, напевне, не буде. Бо це не те, що не час, це не в пріоритеті. В пріоритеті наступ, в пріоритеті те, що, на що, нібито все чекають, так? Хоча я не знаю, чи варто чекати на контрнаступ, чи варто про це думати, або... Це треба просто не коментувати, а залишити військовим, залишити главкому. Тим більше зараз там ще і так генерали у нас дуже гарні. Там укріплено ще заступником Залужного став Забродський. Як ви взагалі оцінюєте готовність, мотивацію наших військ зараз, саме стосовно у зв'язку з контрнаступами, як ви оцінюєте ситуацію з ним? Я з вами повністю погоджуюсь, що головне завдання на сьогоднішній день – це знищення Росії. Це зрозуміло. Питання контрнаступу і готовності України. Давайте говорити відверто. Ми до контрнаступу по Суходолу, скажімо так, готові. Так? Готові в контексті тому, скільки змогли, стільки приготували. Скільки нам західні партнери допомогли з броньою, стільки в нас тої броні є. Трошки допоміг ще ленд-ліз від росіян під час звільнення Харківщини і Херсонщини. Але тим не менше, давайте говорити так. Але прикриття з повітря ми не готові. От я кажу відверто, це моя така позиція. Тому що я розумію, якщо нема прикриття з повітря, в нас велика проблема. По-перше, безпілотники, які є в росіянців, оці ланцети, коригуються залою і їхнім орланом. Тобто це те, що літає високо, коригує те, що літає нижче. Ці ланцети будуть полювати за всім желізним, що в нас є. Для них підбити леопарда, це ж буде, манна небесна. Да? Тобто для росіян, то діди воювали, тігри жгли, а ми тут леопарди жгемо. Тому це є проблема. Чим будемо захищатися? Ми дуже сильно сміялися від росіянців, які варили мангали на танки, бо думали, що їх це врятує від Джавеліна. Від Джавеліна це, звичайно, не рятує. Але мангал на танку рятує від ланцета. Як би це дико не звучало, чи та ж сама сітка маскувальна, в якій він може той ланцет заплутатися і не дотягнути, не добити, як то кажуть, до танка. І ми бачили ці кадри, відео, хлопці наші публікували. Отже, ми маємо цю проблему. Далі. Авіація Росії. Велика, потужна і її багато. Багато, як би там не було. Росії проводять геноцид мирних міст для того, щоб наші сили протиповітряної оборони не тягнули напередок, а залишали в мирних містах. Я теж про це подумав, що вони таким чином зв'язують руки нам. Да. Звичайно. Тобто вони, тероризуючи мирне населення, інфраструктуру України, вони намагаються таким чином відтягнути системи протиповітряної оборони від лінії фронту. Нам треба це чимось заповнювати. Отже, нам треба ще. Вітаю допомогу американського народу, які зараз ще там на 1,2 мільярда додають, і, зокрема, це стосується дуже в великій мірі сил протиповітряної оборони. Ми пам'ятаємо, що нещодавно була збита ракета «Кинжал». Так звана неуязвима російська аналогов нет, тим не менше її збив Петріот. А я вибачаюся, скільки в нас цих Петріотів? Ми всі розуміємо, що їх нема. Тобто, є, але у нас 2000 ділянка фронту з росіянами. 2000 кілометрів, як би там не було. Петріот закриває там 150 вправо, 150 вліво, 150 кілометрів вперед. Максимум. І то залежить від того, який боєкомплект. Я зараз не буду там в деталі ТТХ заходити. А на 2000, то скільки нам їх треба? Нам їх треба багато. А на міста, а на ГЕС, а на атомки, а на інфраструктуру нам їх треба багато.
Нас стільки нема. Отже, ми програємо війну в повітрі на сьогоднішній день. Навіть попри допомогу західних партнерів, літаків, МіГ, тих, які нам дають, давайте не забуватися, МіГ, ну, їм 40 років. Так, вони там модернізовані, деякі з них під стандарти НАТО, навіть на деякі з них ми, напевно, зможемо повісити ракети, які повітря-повітря, які будуть доставати до російських літаків і, можливо, допоможуть, не дадуть можливості тим літакам кидати баражуючі боєприпаси, оці каби, керовані авіаційні бомби 500-кілограмові. Слухайте, в нас біля бліндажа колись гепнув каб. Ну, не каб, а 500-кілограмова бомба, просто авіація кинула. Угу. Я вам скажу. Але я думав, що ми з цим бліндажом підскочимо на рівень 3-го поверха вверх. Тому що, ну, це, по-перше, було близько і досить серйозно. Тому така історія, це дуже серйозна проблема для наших військ. Так, звичайно, коли піде контрнаступ, війська будуть більш маневрені, не такі статичні, як сьогодні, бо при захисті ми статичні, ну, це зрозуміло. Більш маневрені війська є набагато важчими для ураження авіації противника, але ці війська теж треба прикривати в повітрі. Тобто стінгери, ПЗРК Ігла, стінгери. Ну, все, що нам треба. І його треба багато, щоб, скажімо так, отак як є розрахунок протитанковий, то таких розрахунків в кожній роті має бути як мінімум хоча б один на кожну роту ПЗРК. Саме проти повітряного захисту підрозділів. Інакше будемо мати проблему. І ці леопарди можуть дуже швидше закінчитись, ніж ми дійдемо до певних рубежів, які нам потрібні. Далі. Питання планування Генерального штабу. Я не хочу зараз вдаватися в деталі, тому що, ну, це буде неправильно. У мене немає достатньої інформації, щоб робити якийсь аналіз. І слава Богу, що немає. Але якщо ми говоримо в контексті нашого контрнаступу і в контексті просто заяви Залужного. Я зараз не буду казати, що мені подобається контрнаступ на Донецькому фронті, комусь подобається на Луганському фронті, а ще комусь подобається на Запоріжжя, а хтось каже, а давайте ще і Крим і так далі. Тобто є різні можливі сценарії. Але Залужний, коли говорив, що йому до моря потрібно пройти 84 кілометри, і для цього йому треба 300 танків, там 500 БМП, ну і далі по тексту, то якщо аналізувати цей напрямок, то я вважаю, що без заходу на територію окупованого Криму матимемо велику проблему. Поясню чого. Заходити вузьким коридором, атакувати противника і пробиватися до, ну, умовно, до Мелітополя. Давайте так, щоб далеко там не ходити. До Мелітополя. Ми будемо вигрібати з лівої сторони від Донецького групування, а з правої сторони від Кримського групування. І будучи в цьому вузькому коридорі, будемо воювати на два боки, ще й з неба будемо мати проблему. Я думаю, що тут має бути трошки інший підхід і, в принципі, ну, більш ширший формат контрнаступу. Для більш ширшого формату контрнаступу потрібно мати розуміння кількості залучених сил і засобів. В цій війні, я вже неодноразово казав, ну, звичайно, я можу розмірковувати з точки зору там командир роти, командир батальйону, ну, максимум можу потягнути на точку зору камбрига. Да, по своїй військовій освіті я більше не підніму об'єм. Але тим не менше, я вважаю, що в цій війні програє той, хто першим використає свій останній резерв. Я так вважаю. Тому, звичайно, кидати все в бій заради одного контрнаступу, ну, такого не буде. Богу дякувати, ви знаєте, колосальна довіра до Залужного робить багато чудес на лінії фронту. Ну, це правда. І ми довіряємо, тобто, якщо він скаже, що ми йдемо наліво, значить ми підемо наліво. Якщо він скаже, що треба йти направо, значить хлопці підуть направо, і це буде зроблено на довіру. І це саме головне. Це є мотивувальна частина військ, і контрнаступ пов'язаний в основному, окрім озброєння, звичайно, навичків, це з мотивацією солдатів. З мотивацією у нас сьогодні проблем нема, але є проблема з тим, що дуже багато військових фактично вже більше року в окопах. Без ротацій, без відпусків. І на цьому тлі, якщо ми не залазимо зараз в політичні амбіції, а говоримо, що нам потрібно перемагати росіян, і це є завдання номер один, і я тут з вами повністю погоджуюся, то те, що робиться в ресторанах тилових міст, не сильно надихає хлопців. Раніше ми казали як? От 14 рік, я добре пам'ятаю. Ми маємо воювати за Донецький аеропорт чи за Луганський аеропорт, для того, щоб не прийшлося воювати за Бориспіль. Але ми так, знаєте, занадто добре воювали, що, уставши від війни, зробили свій вибір, ну не геть не на користь захисту держави. І отой асфальт не того калібру, він мені в ствол міномета не залазить. Ну, це так, по-простому я кажу. Але тим не менше, сьогодні в нас знову починається історія 17-й, 18-й, 16-й рік, десь так. Ну, вже коли Дебальцева вже не було, ну вже після тих періодів. В чому суть?
В тому суть, что война это где-то далеко. Война касается тех, которые в окопы. Деякі ще додумуються сказати, що війна, ну це воєнні вибрали собі життя умирати. Вони самі вибрали такий стиль. Це їм подобається. Тобто, розумієте, і в нас тут діла, контракти мільйони. В нас тут зняли мито на ввезення автомобілів, тому треба поміняти автопарк в сім'ї, купити лексуси, бо розтаможки нема. Розумієте? І, чесно кажучи, ну я ж спілкуюся зі своїми хлопцями, ну реально їх просто розриває на часті. І отут нещодавно, може пам'ятаєте, не так давно була історія, де у Львові там слухали Лепса молодики і так далі. Так, їх затримали і їм дали повістки, щоб вони підкріпили фронт собою. Да. Так. І тут деяка позиція деяких людей, ну а от нащо вони вам на фронті, от такий от шлак. Взрив. П'ятисотки. Біля бліндажа міняє погляди на життя на 180 градусів. У дуже багатьох сторонників Лепса, любителів Лепса. От це правда. І нехай йдуть. Тому що тільки так ми зможемо перемагати. Якщо ми хочемо, щоб у нас перемога була одна на всіх, то брати участь в ній мають всі. І якщо в нас перекривають вулицю в Тернополі, військові разом з правоохоронцями перекривають просто, я знаю цю історію, перекривають вулицю і роздають повістки. Патрулька зупиняє і водіям роздають, ну, людям роздають повістки. А ще в якомусь там населеному пункті зайшли прямо на службу в церкву в неділю і роздали повістки. То я би хотів, щоб в Києві хоча б раз на тиждень перекривали Хрещатик. А чого ні? А тут що, небожителі? Ну, Кловський узвіз ще хай перекриють. Ну там Майбаху нема, де біля Вайнтайма розвернутися. Майбахи реально не можуть розвернутися, їм корки тут зараз. Тому я вважаю, що війна має бути одна для всіх. Тоді це буде принцип соціальної справедливості. І перемогу ми тоді будемо ділити на всіх. І не будуть нас на рейндж-роверах кататися по Львову з-під музику Лепса. Все, в нас знову починаються ті самі помилки, що війна це где-то далеко. Ми не маємо морального права цього допустити. В нас пацани без ноги, без руки проходять ВЛК по місяцю, не можуть простояти в чергах. Їм пишуть обмежено придатний, для того, щоб знову прийшли на ВЛК через півроку. І їх, виходить, вони не отримують заробітну плату, бо вже ВЛК, тобто частина їх не може звільнити, бо вони через півроку знову мають йти на повторне, і в той же час вони ще не пенсіонери, бо не мають групи. Що в нього, нога виросте чи рука відросте? Але ці проблеми суспільство на себе грузити не хоче, їх більше турбують корки в Києві. От в чому проблема. А я не можу цього докричатися в одиночку, тому і закликаю всіх, хто давайте, нехай війна буде одна для всіх. Не може бути так, що вона касається лише тих, хто в окопах, або тих, хто на полігонах. При тому, що ті, хто на полігонах, не заслужили на надбавку 30 тисяч. Вони не мусять мати гроші, за що поремонтувати цей волонтерський джип після відведення з зони бойових дій. Розумієте? А ви ж були на передовій, 100 получали, хватить з вас. Розумієте? Тобто оця соціальна несправедливість не тільки моральна, вона і фінансова на сьогоднішній день існує в Україні. І це дуже велика проблема. Чому от ви правильно загострили, що ми не будемо уходити в ту сторону в нашій дискусії, але ця проблема, вона ж ніде не дінеться, вона отут от сяде і після війни вилізе. Це правда. Треба про це думати вже. Не прогавимо момент вже тут, буде проблема. 26 лютого на своїй сторінці в соцмережах в Фейсбуці я написав, поки ми тут я там по хащах, так не скажу м'яко, я написав з матюком, поки по хащах ми тут бігаємо, дивіться, не профукайте Україну. Це я написав в лютому місяці 22-го року, розумієте? Поки ми там бігали десь по лісам там і так далі, на півночі Київщини. От. І що відбувається? А сьогодні я дивлюся, як це відбувається кожного дня. Ви бачили, щоб мамочки з колясками, реагуючи на сигнал повітряної тривоги, ломилися в бомбоубіжище? Аж поки не гепне десь. От як вже гепне, тоді вже всі починають бігати. А поки не гепне, тільки дивляться, і матюкають русню. Це добре, що матюкають, але розслабилися. Коли розслабляється тил, є серйозна проблема на передовій. Якщо сьогодні зняли ці доплати, вони ж стосуються не лише тих, хто на полігонах. Нас тил забезпечує життя передової. Правильно? Правильно. Рембригади, танкових бригад де працюють? В тилу.
Та вони переводяться на нижчі посади, ліж би піти на передову, щоб мати чим забезпечити свою сім'ю. А в тилу, а хто хоче ремонтувати танки, як зарплати нема? Тобто, розумієте, тут же ж питання не в тому, що вони втікають додому. Ні, вони кажуть, відправте нас на передову, бо в мене нема за що хліба вдома Ну, купити. пане Ігоре, ми все це знаємо. У всіх нас десь люди, і ми знаємо і потреби, і як це і з грошима, і з усіма всім іншим. Ви кажете абсолютно правду, і я дуже радий, що ви її сказали. На жаль, просто час сплинув, але я думаю, що це ваша промова, вона примусить когось задуматися, замислитися над цим, бо насправді дійсно був період, і я його спостерігав, коли розслабилися від війни, втомилися, і це певним чином і призвело до того, до чого я не буду згадувати, да? Але до великої ціни. Я вам, пане Ігорі, дуже вдячний. Ви справжній герой і ваші побратими. Всім привіт, великий, передавайте уклін. Ви дійсно врятували країну в ті перші місяці війни. І ті, хто зараз на фронті, вони рятують щодня. І до цього треба ставитися гранично серйозно. Дякую вам. Ми сьогодні, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до нашої перемоги. Слава Україні! Ви просто неймовірна людина, великий оптиміст. Дякую вам, на все добре. І дякую глядачам, що нас дивляться. Дивіться ТР далі.